Дизайнери, візажисти, перукарі та фотографи щотижня створюють нові образи для тернопільських красунь. Це люди пенсійного віку та інваліди, які досягли 18 років. Минулого тижня в нас була дівчинка з синдромом Дауна, теж дуже позитивна, дуже хороша була людина і гарна була така дитина, і все вдалося. Сьогоднішня наша героїня надзвичайно цікава, з цікавою життєвою історією. 65-річна тернополянка Богдана Габлевич чимало років присвятила вчителюванню. Своїм вихованцям вона намагалася прищепити любов до української мови та літератури. Жінці вдалося перемогти онкологію. Попри перенесені 12 процедур опромінення та операцію, пані Богдана не втрачає позитиву і наснаги до життя. Вийшовши на пенсію, залишається у чудовій формі, продовжує вчитися нового, нерідко бере участь у різних проектах. І зараз мене потягнуло на проект «Довженка. Єдність поколінь». Там дійсно єдність різних поколінь. Там цікаве спілкування, там цікава програма, яка твориться для нас. Я пізнала туристичну Тернопільщину, замки Тернопільщини. Розумієте, там всі види діяльності доступні вам і наш соціальний міський захист. Я там ходжу на танцювальний гурток, я там танцюю, я там спілкуюсь, я там ходжу на гурток довголіття. Я вчуся в людей старшого віку, старших за себе. Я вчуся в них, як любити життя. Стати учасницею проекту «Красуня за день» погодилася, не роздумуючи. Адже це не лише нові знайомства та враження. Це, вважає героїня, можливість побачити себе іншою. Тим паче, що досвід бути моделлю має з дитинства. Моє дитинство припало на той час, коли було захоплення фотографією. Двоє моїх дядьків військових фотографували. І фотографував мій батько. Ну, студентські роки, коли я приїжджала на суботу, неділю додому, я служила фотомоделлю, батько мене заставляв переодягатися в капелюшок, в той плащик, він робив мені фон і так далі. Я виростала дуже скромною дитиною, і вихід у світ для мене, це трошки так було, я все думала, що думають про мене люди, але все це пройшло з віком. Майстри, які працювали над новим іміджем пані Богдани, кажуть, для них це також новий досвід, втім, запевняють, цікавий. Дуже інтересна у нас модель, тому що це людина інтелігентна, це вчителька, це людина, яка пропрацювала багато років з дітьми, і ця нотка інтелігентності присутня. Від цього я відштовхуюся, тому що характер людини дуже важливий для створення образу. Ну, так я її побачила, ця блузочка з жабо, цей бантик, це все підкреслює її середину, її те, як вона відчуває себе внутрішньо. Після того, як підібрали одяг, зробили зачіску та макіяж, результат фіксували фотографи. Цього разу із моделлю працювало подружжя Юрій та Ірина Зелененькі.